Вода буде якіснішою і перебоїв з подачею не буде. У цьому запевняють на Кайдацькій насосній станції. Там замінили старі електромережі, через які торік правий берег кілька разів залишався без води. Це перший етап реконструкції стратегічного для Дніпра об'єкта. Оновлення станції бачив наш Олександр Тущенко. У грудні 2020-го весь правий берег Дніпра залишився без води. Причина – пошкоджена електромережа станції. Кілька днів Кайдацька насосна не могла поставляти воду до домівок городян. І такі ситуації не поодинокі. Бувають якісь земляні роботи, бувають, ну, кабелі у нас, муфти дуже багато встановлених, які теж з часом виходять, ну, скажімо так, підпитують влагу і починають стріляти кабель. На сьогодні всі кабелі електропостачання, а це 2,5 кілометра, замінили на більш надійні, додали ще й резервні. Це має забезпечити безперебійне живлення станції за будь-яких обставин. Більшість техніки на станції ще з радянських часів. Про енергоефективність та швидке очищення води не йшлося. Фільтри 1912 року, фільтри 1948 року. Отут ми зараз дивимося фільтри 61-го року, фільтри 1968 року. То, в принципі, прикидуйте, скільки ще треба попрацювати, щоб вийти, як кажуть, вже. То тут розділено поетапно, щоб ми не стояли. Тут вже встановили насоси, які дозволяють заощаджувати 40% електроенергії. Зараз станція працює не на повну, але цього достатньо, щоб забезпечити водою жителів правобережжя Дніпра. Та реконструкція не вирішить головної проблеми – якість питної води. На сьогоднішній день при виході з насосної станції, насосно-фільтрувальної станції, проби води у нас відповідають всім нормам. Як тільки вода потрапляє в сіті, відбувається так називаємо вторичне загрязнення, оскільки труби уложені достатньо давно, вони мають вже на собі якісь определені, тобто, якщо можна так виразитися, оброслості, і дійсно відбувається вторичне загрязнення. На вирішення цієї проблеми потрібні мільярди гривень та не один рік ремонтних робіт. Водоводи прокладали ще за радянських часів та нерідко під будинками. Зараз це ускладнює доступ до них ремонтних бригад. Однак у майбутньому знайдуть спосіб їх замінити, обіцяють посадовці. До трубопроводів руки дійдуть після реконструкції станції. Кайдацька насосно-фільтрувальна станція надає щодоби 256 тисяч кубометрів води. Олександр Тущенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».